Підйом, зарядка, шикування. Вже понад місяць кілька сотень юнаків живуть за таким розпорядком в навчальному центрі ВДВ. Молоде поповнення – строковики, які готують до десантної служби. Прежде чем стать десантником, каждый из них проходит курс, 45-дневный курс подготовки, который в себя включает общевоинскую подготовку, специальную подготовку, а также парашютно-десантную подготовку. Володимир Новак має вищу педагогічну освіту. Він навіть встиг попрацювати за спеціальністю, та коли настав час, не вагаючись, пішов до військкомату. Не відмовився від призову, пішов в десантні війська служити. Запропонували, я з радістю пішов сюди. Це, як би сказати, це елітні війська. Мій батько служив, а я чим гірше. За місяць навчання хлопці звикли до розпорядку та навантажень. Фізична підготовка, ранкові підйоми, до цього звикалися, звісно, але зараз ти сам цього хочеш. І бувають такі моменти, що раніше прокидаєшся і вже просто чекаєш цієї команди підйом. Сьогодні, наприклад, у нас заняття з інженерної підготовки. В найближчий час планується перші стрибки з парашутом. Заняття вже проведені, всі дуже чекають цього. Змінилася не лише підготовка майбутніх десантників, а й їхній побут і харчування. На харчуванні перебувають як військовослужбовці військової служби за контрактом, так і військовослужбовці строкової служби. Всі харчуються за новою системою. В гіршу сторону нічого не міняється, все міняється тільки до кращого. Поліпшується асортимент продуктів. Якщо чесно, не очікував, дуже смачно годують. Додають спеції, плюс собі можеш вибирати, хочеш гречку, чи з куркою, чи з печінкою, чи з м'ясом. Вдосталь, всього вистачає. Все дуже смачно. Строковики будуть проходити службу в місцях постійної дислокації бригад ВДВ і на полігонах. Хоча з-поміж них є й ті, хто хоче продовжити військову службу за контрактом і стати професійними військовими. Олександр Райковський, Олександр Візгін, Військове телебачення.